Вітаю вас у суботньому шоу «Вечір» на Суспільному. Мій сьогоднішній гість – це скульптор-монументаліст, але зараз його більше знають як квітникаря, а мої колеги-журналісти навіть називають його сонячним чорнобривцем. Це лучанин Василь Рижук. Добрий вечір, пане Василю, дякуємо, що завітали до нас у студію. Добрий вечір, любі мої, добрий вечір, Волинь, добрий вечір, Україно. Мені дуже приємно, що ви сьогодні запросили мене на передачу. Я думаю, можливо, щось радісного ми принесемо для людей. І я так сподіваюся. Завдяки чому ви уже 20 років заквічуєте Україну, що вас надихає, що дає ці сили, ми поспілкуємося відразу, переглянемо біографію нашого сьогоднішнього гостя. Василь Рижук – скульптор-монументаліст, заслужений діяч мистецтв України. Народився 20 березня 1962 року в селі Новостав Горохівського району. Навчався у Лубачівській середній школі. З 1979 до 1982 років навчався у Горохівському радгоспі технікумі, де здобув спеціальність агронома. У 1985 році закінчив з відзнакою Львівське училище прикладного і декоративного мистецтва імені Івана Труша, де здобув кваліфікацію скульптора-виконавця, вчителя дитячої художньої школи. У 2003 році закінчив з відзнакою Волинський державний університет імені Лесі Українки, де отримав повну вищу освіту за спеціальністю політологія, здобув кваліфікацію магістра політолога-викладача політології. 2009 року закінчив Львівську національну академію мистецтв і здобув кваліфікацію скульптора-дослідника-викладача. Працював скульптором-монументалістом у Волинському художньо-оформлювальному комбінаті, викладачем у художній школі. З 1992 року займається підприємницькою діяльністю в галузі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, монументальної скульптури та архітектурно-декоративної пластики, садово-паркового мистецтва, ландшафтного дизайну та квітникарства. Створив 185 творів образотворчого мистецтва, серед яких монументи, пам'ятники, архітектурно-скульптурна композиція з погруддям Тараса Шевченка розташована на Волинському обласному музично-драматичному театрі, архітектурно-скульптурна паркова композиція «Серце кохання» в місті Чернівці. Василь Рижук розробив авторський проект «Квітучий прапор України», у рамках якого висаджує чорнобривці та соняшники вздовж узбіч українських автодоріг – уже 615 кілометрів, та на квіткових клумбах – більше тисячі клумб. Волонтер міжнародної організації «Форум миру», двічі лауреат премії «Людина року» у Волинській області у номінаціях «Митець року» та «Вчинок року». 2012 року увійшов до десятки кращих митців національної премії «Людина року України». Цього ж року Василю Рижуку присвоєно почесне звання заслуженого діяча мистецтв України. Також він тричі занесений у Книгу рекордів України в категорії «Благодійність і добрі вчинки». Нагороджений численними похвальними грамотами та медалями. Неодружений. Коли я запрошувала вас прийти до мене на розмову, на запис передачі, перше, що ви мене запитали, це о котрій годині відбудеться цей запис. Адже знаю, що літо, ранок – це гаряча пора для вас. Так, розкажіть, о котрій годині прокидаєтеся і з чого починається ваш ранок? Ну, скажу вам відверто, що я просипаюся тоді, коли сходить сонце. Весною воно з кожним днем все раніше сходить, і я так само. От сьогодні, чесно вам скажу, це пів п'ятої, я вже сів в автомобіль і був біля дороги. Біля дороги і почав працювати, тому що сильна жара, це за 30 градусів, і довго не попрацюєш на такому сонці. Дай, кажуть, хто врано встає, тому Бог дає. Коли відчуваєте, що ваш робочий тиждень вдався? Коли ви задоволені тим, як він минув? Ну, я вам скажу так, що я працюю лише тоді, коли мені хочеться. Я людина творча і люблю працювати стільки, скільки відчуває моя душа, скільки відчуває мій організм. Тому що це надзвичайно важка фізична робота, адже тут приходиться працювати біля доріг. А біля доріг, як ви знаєте, ґрунт зовсім інший, як на огороді. І приходиться тут працювати і киркою, і лопатою, і сапкою, і косою.
різними інструментами, які тільки можна залучити до цієї праці, щоб головне був результат. Земля, вона надзвичайно зараз тверда, і там знаходиться надзвичайно багато каміння, знаходиться глини і так далі. Але я це навчився долати. Я завжди в житті своєму брав самі найскладніші, найтрудніші території і робив там красоту. І та красота потім запалювала людей енергією і надихала на тільки гарні і добрі справи. Тобто вона ставала позитивною і стає. Якщо я не добиваюся в житті результату, я не маю сил і перспективи, я не беруся за таку роботу. А поки що ті плани, які я ставив на протязі 20 років, вони мене задовольняють, тому що починав я буквально з 25 метрів, так? А зараз вже в рік я доходжу минулого року, це було 78 майже з половиною кілометрів узбіч уквічених доріг. Це надзвичайно велика територія. Це я інколи їду сам автомобілем і думаю, а де в мене взялася сила оце все пройти? Це ж не один раз потрібно пройти, а треба пройти, саме менше 10 разів. Тобто, перша операція – це підготовити ґрунт. Так? Це ручним способом. Далі почистити від буренів його, різні шкуріння, каміння і так далі. Потім взяти, зробити рядочок, місцями посіяти, місцями посадити. Комбінованим це способом я все це роблю. Потім просапати його, звільнити від бур'янів, обкусити зліва, справа по одному метрові, полити в спекотний період. Адже це маленькі ніби діти, коли вони виростають з ґрунту і така жара, вони пропадають, серце болить. Я знаю, брав свій автомобіль ще на Рівненській дорозі, дивлюся, трава уже коричнева. Думаю, невже вони загинуть? І було важко тоді, тому що матеріальних засобів не вистачало. Бо для того, щоб поїхати туди, потрібно заправити автомобіль. А щоб заправити один раз туди і назад, і це вже 300-400 гривень треба викинути своєї кишені на суспільну роботу. Розумієте? Але я це все встигав. Якщо в мене не було навіть і коштів, я знаю, дивлюся, цигани горобину колись збирали. І я попитався, скільки можна заробити. Вони сказали, де можна здати і так далі. То я ту горобину і ту бузину також збирав, здавав, щоб не залишити ці квіти на смузі дороги. Тому що, думаю, скажуть люди, от дивися, він каже, що Україну потрібно змінювати, а сам взяв, відрікся і посохли вони. А це ж тисячі людей проїжджають біля них. Щоб наші глядачі мали більше уявлення про вашу роботу, мої колеги-журналісти із Бюро новин підготували сюжет про роботу мого сьогоднішнього гостя. Пропоную переглянути. Ми будемо сіяти чорнобривці. Ті, які повинні рости біля дороги, які завжди повинні радувати нас. Адже це зупинка, і не повинно на цій зупинці бути таких бур'янів. Дивіться, вони вже до половини мене. Так, так. Вже хто до мене хоче сіяти? Йдіть. Я сонячний. На цих кадрах автодорога в селі Княгининок торік восени. Цього року її озелененням зайнявся гурток «Садо мого дивоцвіт». Його учасники – ветерани спілки в'язнів жертв нацизму. Василь Рижук, наш знаменитий чорнобривець, у нас вже не раз проходило засідання гуртка, розказував, як садити квіти. Він роздав абсолютно всім учасникам насіння чорнобривців і соняшника. А сьогодні в нас проходить практичне засідання нашого гуртка. Згідно нашого проєкту, вони вкожен вдома розсадив сіянці насіння чорнобривців і соняшника. Потім в нас буде підсумкове таке засідання, кожен своєї участка, своїх квіти привезе, ми зробимо виставку з призами. Тобто вони не тільки от послухали, а вони ще практично працюють в цьому напрямку. Я думаю, що в нас це не остання акція.
Валентина Лазарук розповідає, учасниками акції стали семеро членів громадської організації. Більшості із них – понад 70 років. Серед ветеранів – Валентина Лебідь. Ми вже в такому віці, як скажуть, поважного віку, але все-таки ми пережили дуже важкі часи в своєму житті. І хто, кожен по-різному, хто важче, хто легше, але все-таки ми не втратили, тої любові до природи, до життя. І ми дуже раді і щасливі, що ми ще маємо змогу і здоров'я працювати і давати іншим людям радість. Цього року, я тільки скажу, я вже роздав 7 мішків насіння. Деякі мішки просто роздав в студії, відправив в організацію, в міжнародну організацію «Форум миру», оскільки я є волонтер міжнародної організації, і в рамках миротворчої місії я провожу ці заходи і роздаю насіння. Скільки мішків? От ви 7 роздали, а скільки ще є? Є, для всіх вистачить. Вистачить для всіх. Хто хочете, звертайтеся до мене, я вам допоможу. Я хочу, щоб чим більше наша Україна наповнювалася квітами, радістю і любов'ю. Цього року вашому проєкту «Квітучий прапор України» виповниться уже 20 років. Чи уявляли ви собі 20 років тому, що займатиметеся цим не один, не 5 і навіть не 10, а цілих 20 років? Я ніколи про це не думав. Я людина творча і завжди дивлюся по певній ситуації, так? Але коли кожного року я казав, думаю, так, вже я не буду більше займатися тим, тому що це дуже затратна справа і фізично, і матеріально, і так далі. Адже тими руками приходиться це все робити, розумієте? І я ж не знаю, як я себе поведу, як мені Бог дасть здоров'я, чи дасть, чи не дасть, і так далі. Але я це все з кожним роком, наоборот, ще збільшував. Тому що як почнеш, думаєш, а там ще трошечки, а ще там цю зупиночку оформити, а ще цей пейзаж такий буде гарно дивитися, треба доповнити пару соняшників чи рядочок чорнобривців посадити, якусь композицію там зробити. І воно мене так затягувало весь час. Фактично, якщо я починаю, тільки починає ґрунт весною підсихати, так, що можна вже туди дотронутися, я зразу включаюся в цю роботу і фактично закінчую це в грудні місяці, бо ж всю територію ще потім треба прибрати, розумієте? А одні руки, я ж кажу, я ж займаюся ще мистецькою справою, і мені не вистачає часу і праці. Якщо ти добре там попрацюєш киркою чи лопатою 5-4 години, то після того вже, чесно вам скажу, кісточку важко тримати і малювати. А ще в таку, наприклад, жару, це ж фактично весняно-осінній період. Ви знаєте, що це квіти, які саме довше цвітуть. І коли я це все роблю, і люди мені пишуть гарні коментарі на сторінці Facebook, я дивуюся, що людям ця робота подобається. І це мені надає натхнення. Думаю, ну хто як не я? Ну відрічуся я. Будуть там бур'яни рости, бур'яни всі бачать. А я так трошечки їх прикрашу і самому приємно. І коли вони починають цвісти, так? У фазу цвітіння входять, ну це ж приємно, вони ніби ті маленькі жаринки, ніби ті вогники запалюють душу, хочеться ще жити, якась є надія, бо думаєш, от моя Україна вже зробила перші кроки, почали будувати дороги, так, почали гарні дорожні розмітки робити, знаки і так далі. І я вам скажу, хай мені хто що хоче, як думає і відповідає, що наша Україна все-таки змінилася. Вона зробила перші кроки, адже є перші кілометри гарних доріг. Може, не такі вони, як би хотілося, вже зразу в Європі і так далі, але є вони, є. І коли я показав, що на узбіччі ростуть квіти, я був за кордоном, люди такі робили очі не кругли, а квадратні. На мене. І кажуть, і що це ви робите своїми руками самі? І за свої гроші? Я кажу, ну так, мені стає невдобно. Ну, кажу, якщо я не буду це робити, то те, що я вам показав, ви не будете бачити.
А життя проходить, ми все відкладуємо. Нам колись сказали, що, як я навчався в школі, що в 80-х роках буде вже комунізм. Прийшов час, став не комунізм, а став капіталізм. Так? І то не ясно, що, яка фаза зараз йде розвитку, який ми напрямок і курс беремо. Ми все говоримо, ми всі обіцяємо, ми всі з кожним днем, з кожним разом, коли йдуть вибори, говоримо, от ми підемо, б'ємо себе в груди, ми змінимо і так далі. Але міняємо нашу Україну дуже повільно. Якби мене, мій проект підтримали, так? Це ж квітучий прапор України. Якби підтримали, хай небагато, але я б зміг би більше уквітчити. Я міг би в других областях ще більше підняти ініціативу, бо сутність мого проєкту заключається в тому, що я як митець, як заспівувач прекрасного, монументального, так, уквічити чим побільше нашої прекрасної землі, щоб тут бачили, що є розвиток, є цивілізація, є прекрасні люди, які міняються. Адже наша свідомість, ви розумієте, вона, ну, ще на низькому рівні, можна так сказати. Бо якби ми всі це розуміли, так, то ми Україну свою надзвичайно швидко змінили. А так приходиться дуже чекати повільного процесу. І чим він завершиться, ну, життя покаже. І Бог повинен нам допомогти, бо люди в нас є гарні, є щирі, добрі. Скільки разів, коли я працював, до мене приїжджали люди, дехто і допомагав, фінансово допомагає, дехто запрошує на сніданок, на обід, піду на ринок, там дають то меду, то сметани, то клубніки і так далі. А, це, каже, ви той, ти Василь Чорнобривець. Ні, каже, тоді вам ціна значно менша. І мені це приємно стає. Коли я їхав з Маневич і дивлюся, зайшли ми в кафе, щоб пообідати, і одна офіціантка підходить до мене і каже: я хочу вас попросити щось, якусь що. Я хочу до вас сфотографуватися. Я вас впізнала, бо я в Фейсбуці бачила вас. Ви гарну справу робите. От для, від мене є подарунок. Взяла трьохлітровий бутиль соку березового, принесла, каже, це від мене, Оксана її звати. Може, вона дивиться нашу передачу. Далі, коли я відпочивав на морі, і дивлюся, капелюхи там продають. Думаю, собі треба купити. І підходжу, дивлюся, такий в'єтнамський капелюх. Думаю, як би він до мені пригодився. Думаю, хочу придбати. Кажу, скільки він вартує? 400. Я так надягнув його на голову. Думаю, візьму. Кажу, може би мені там на 5 гривень, на 10 трошки менше, ну, спустити ціну. А він каже: слухайте, я дивлюсь на вас, десь я вас бачив, чи в Фейсбуці, чи по телебаченню, чи в газеті. Хто ви? Я кажу, Василь Чорнобривець мене, так в народі називають. Скульптор, кажу, Василь Рижук. Все, я вас знаю, а можна вам зробити презент? Я кажу, ну як можете, то зробіть. І він взяв цього капелюха, мені подарував. І я навіть в студію до вас прийшов сьогодні з ним, і він так, так мені в пригоді став, а вартує він же 400 гривень. Це немала сума, можна так сказати. І таких випадків надзвичайно багато. І у нас навіть є відео із реакцією однієї із жінок, які вас побачили за роботою. Пропоную зараз переглянути. Ви та людина, так порядок наводите, ви подивіться, як ви зробили кошти. Така красота, дали їм життя. Хай вам Бог дає життя довгих років і все. Ілі ви, мабуть, точно та людина, яку, про яку я читала, чи в журналі, чи в газеті, я не пам'ятаю, бо вже знаєте ж, мозги такі. Всього доброго вам. Ви вже сьогодні неодноразово згадували про соціальні мережі, зокрема Фейсбук. Знаю, що дуже популяризуєте свою роботу на Фейсбуці. І я відшукала також кілька відгуків про вас як людину і про вашу роботу. Пропоную також зараз їх переглянути.
Анатолій Бойко – людина, яка будує Україну, а не краде і балаболить. Олександра Драган – всі були б такими, як ви, і світ був би іншим. Наталія Вавриняк – ви привчаєте молодше покоління любити місто, в якому вони живуть, і творити в ньому красу живих квітів. На жаль, другої такої людини в Україні я більше не знаю. Ольга Токарчук – пана Василя душа сонячна, яка дає можливість проростати паросткам такої квітки, як чорнобривці. Василь не тільки сіє чорнобривці, але хороший психолог, показує своїм прикладом підростаючому поколінню, як потрібно любити свій край. Оце мене і надихає. Оце є найвища для мене нагорода, коли люди до мене посміхаються, коли люди люблять. Поважають. От піду я на вулицю і обов'язково, поки я дійду до якоїсь точки, я зустріну 15-20 знайомих чоловік. Вони до мене йдуть, вітаються, запитують, як життя і так далі. І це приємно. Але насамперед ви скульптор-монументаліст. Чи зараз працюєте над виготовленням і встановленням пам'ятників? Я працюю. Я весь час працюю. Розумієте? Справа в тому, що монументальна робота, вона надзвичайно є дорога, щоб її реалізувати і так далі. Я приймав участь в міжнародному конкурсі «Територія гідності» в 2015 році. Це надзвичайно був грандіозний такий конкурс, багато учасників було зі всього світу. І мої роботи в народному голосуванні зайняли третє і четверте місце, в народному лише голосуванні. І мені дуже приємно, тому що в одній із зробіт благоустрій я якраз у вигляді українського прапора, квітучого українського прапора, зробив і сказав, що для того, щоб увіковічити полеглих на фронтах війн, саме кращий буде якраз цей проект, коли біля кожного населеного пункту, чи то назви міста, чи села, буде невеличка кількість композиційних чорнобривців квіти у вигляді українського прапора чи у вигляді геометричних фігур і так далі. І коли будуть там, де росли бур'яни, будуть рости квіти, ми змінимося. І це, хоч цих людей нема, то вони будуть, як кажуть, на тому світі нас згадувати, що вони своє життя віддали, що ми краще живемо і так далі. І цей проєкт набрав великої популяризації. Я по всій Україні, чесно скажу, я роздаю насіння і бачу, що появляється все більше і більше клумбів. Ви також навіть ходите у садочки та школи, де працюєте із учнями, так розповідаєте їм про це? Так, оцього року, я ж кажу, для мене, як для митця, це чим більше залучити людей, чим більше донести інформацію до людей. Адже нас, хай в середньому зараз скажемо, 30 мільйонів є в Україні, так? Якби кожна людина по одному метру і по два посадила, ви розумієте, по одному кустику, яка б це була би відстань? Як би наша Україна вже змінилася? Адже вона квітуча. Чому вона квітуча? Тому що тут багаті землі, веселі люди. Із давніх давен наші матері, це символ наших матерів, це символ наших бабусь, це символ нашої України, соняшник, чорнобривець і так далі. І коли вони є, вони радують людей, бо вони саме довше цвітуть. І ви подивіться на соняшник, він же має форму сонця. І коли я це все зрозумів, я думаю, потрібно йти в школи, потрібно йти в садочок. Там, коли ми будемо виховувати маленьких наших майбутніх мешканців нашої України, ось там повинна бути заложена оця енергія. І коли я приходив, я з ними спілкувався,
які вони гарні, які вони мили, як ці квіти, як вони тягнуть ті ручки. Дайте мені, жменьку, дайте мені, я теж хочу. Пане Василю, вас можна слухати довго, спілкуватися з вами не вистачить і кількох, напевно, моїх передач, але мусимо вже трішки завершувати. І на завершення нашої розмови підготувала для вас кілька речень, які пропоную вам продовжити. Наприклад, для повноцінного сну мені вистачає скільки годин? Ну, годин 6-7. Мені достатньо. Поважаю людей, які? Які є відкриті, щирі, щирі душою і світлим розумом. Не розумію людей, які? Які байдужі, які негативні, навіть своїм поглядом. Я як митець, я зразу подивлюся, якщо людина дивиться не так, як потрібно. Я відчуваю, я не хочу просто спілкуватися. Люблю Україну за? Люблю Україну за те, що вона така багата, такими гарними дівчатами, жінками, традиціями. Люблю цей край за те, що я в ньому живу. І хочу, щоб він був квітучий. Мрію про те, щоб? Мрію про те, що наша Україна почала квітнути і стане все більше і більше з кожним роком процвітати. І останнім, суботній вечір люблю проводити з гарними друзями. Там, де є позитив. А якщо вони гарні друзі, то з ними завжди приємно. Де є усмішка, там завжди є перемога. Я особисто від себе також хочу подякувати вам за ваш позитив, за ваші руки працьовиті, за вашу роботу. А глядачам хочу подякувати за те, що провели цей суботній вечір у компанії телеканалу UA Волинь. До зустрічі в ефірі.